На території Волинського обласного госпіталю для інвалідів війни будуватиметься новий реабілітаційний центр. Наразі вже готова проєктно-кошторисна документація. Аналогічний об'єкт перед тим оглянули в Польщі. Маючи хороші особисті контакти з польськими спеціалістами, які можуть розробити і розробляють реабілітаційні системи, це місто Налінчев, фірма RS Medical. Навіть ми просили пані Тетяну, вона з'їздила туди, подивилася, як це робиться дійсно. Ми разом з поляками розробили схему. Вартість цього проєкту – 45 мільйонів гривень. З них будівельна частина – 34 мільйони, решта – видатки на обладнання. Сендвіч-будівля, і там буде виключно приміщення для проведення реабілітації. В реабілітаційному корпусі будуть спортзали, басейн, зимовий сад. Це наша мрія. Викликана. Ми працюємо з нашими учасниками АТО з 2014 року. Ми бачили, які вони прийшли після Іловайська, і ми знаємо, скільки треба докласти зусиль, щоб їх поставити на ноги і щоб вони могли повернутися повноцінними в суспільне життя. Голові обласної ради ідея до вподоби. Він заявляє, що будівництво можна розпочинати в наступному році. Буде 100%. І почнеться в наступному році. Єдине, що будемо намагатися зберегти гроші обласного бюджету і знайти або республіканське фінансування, або європейські гранти. Не получиться, значить винайдемо гроші в обласному бюджеті. Лікарі кажуть, що насамперед реабілітація потрібна атовцям. Ми використовуємо тут всі можливі методи реабілітації і психологічно. Ви бачили, що ми дуже багато різних методик вивчали, поки ми вже вийшли на рівну дорогу, тому що це було абсолютно нове для нас після проведення АТО. То це індивідуальні бесіди, тренінги, групові тренінги, далі фізична реабілітація. Хлопці повертаються, як правило, з ушкодженням хребта, то чи протрузії, чи навіть грижі, через те, що вони постійно в бронежилетах, а вони мають вагу, і це є навантаження на хребет. Тому навіть в найпростішому випадку обов'язково треба реабілітацію проводити. Крім того, переважна більшість з них мають наслідки ЧМТ. Чи вони ліковані, чи не ліковані, але черепно-мозкові травми навіть без поранення вони мають, тому що акубаротравма, вона є завжди при тому сучасній зброї, яка використовується. І медична реабілітація. Це ж безумовно, ми підключаємо і медикаменти. Мови задовільняють так само. Так само ліки є хороші. Допустимо, мені як треба, я отримав інвалідність, мені треба два рази в рік лежати, то якби все вистачає. Ставлення дуже добре, персоналу дуже добре. Хочу похвалити головного лікаря, ми сьогодні подивилися. Прекрасний об'єкт, прекрасне відношення до людей, прекрасні умови, і треба тільки поощряти людей, які так вміють робити, і ми будемо вкладати гроші сюди. Я думаю, депутатський корпус не буде проти. Голова облради пропонує також використовувати майбутній центр для потреб спортивної медицини та людей, які дбають про профілактику свого здоров'я. Йдеться про залучення комерційного компоненту. Чим більше профілактики можливостей, тим менше потім буде звернень на якихось гострі операційні питання. В жодній державі світу медицина, по-перше, повністю вона не спроможна, жодна економіка витягнути, тому держава повинна вирішити, кому вона платить за послуги, в яких об'ємах, а решта, якщо є змога, є, до речі, багато і приватних структур, які з задоволенням будуть тут, я думаю, користуватися цією базою, тому це дуже нормально, якщо буде частина і платних послуг. В майбутньому це класична лікарня реабілітаційного напрямку, тому розвивати потрібно. У нас, на жаль, в Україні тільки на початку, тільки перші зародки реабілітації, тому ми вважаємо, що це дуже актуально і не тільки для госпіталю, але в першу чергу для госпіталю. Це буде наша опорна клініка, база для розвитку реабілітаційної допомоги в області. Але при цьому ініціатори будівництва центру не забувають про відділення реабілітації в обласній клінічній лікарні у Боголюбах. Обидва центри не конкуруватимуть, адже на базі клінічної лікарні проходитимуть реабілітацію пацієнти з серцево-судинними патологіями, проблемами опорно-рухового апарату та ті, які потребують післяопераційної реабілітації.